Водії легкових автомобілів, що рухаються у напрямку Мукачево-Виноградів, останнім часом їдуть не через Іршавські села, а через місто Берегово. Хоч другий маршрут ледь не на 20 кілометрів довший, але, як стверджують автомобілісти, по часу виходить одне і те ж. Зате машина буде цілішою, адже дорога у селі Заріччя сьогодні схожа на справжні американські гірки. Як стверджують керманичі, таких автошляхів, як центральна дорога у Заріччі, сьогодні, напевно, немає більше ніде в області. За їхніми словами, автівки тут ламаються систематично. Це катастрофа просто. Навіть їздити не можна. Вчора тут один чоловік їхав, стукнувся у яму, заїхав, нове колесо десь понад тисячі пішло. Тишіння машина заглохла. Тож, якщо легкові машини з Мукачева чи Ужгорода часто їдуть на Виноградів через Берегово, адже там дорога краща, вантаж ніж навпаки, тільки через Іршавщину. Іншого шляху до кордону у них сьогодні просто немає. Нагадаємо, минулого року міська рада Берегова домоглася заборони транзитного руху великовантажних автомобілів через місто. З 1 жовтня 2016-го обмежено проїзд вантажівок із вагою понад 8 тонн через арочний кам'яний міст, що був аварійним і ризикував обвалитися. Відповідне розпорядження підписали в області і наказали далекобійникам їхати до кордону через Іршавський та Виноградівський райони. За словами Зарічанського сільського голови, саме унаслідок збільшеного потоку фур через їхнє село центральний автошлях настільки жахливий. Центральна дорога у поганому стані у зв'язку з тим, що через Берегово закрили проїзд і всі великовантажні машини рухаються через наше село на таможню. Значить, дорога зруйнована, практично її немає. Все ж невдовзі цю жахливу дорогу в селі Заріччя приведуть до ладу. Її капітально відремонтують за кошти сільської ради, ДФРР та насамперед завдяки дорожньому експерименту. Із сільської ради виділено 1 мільйон гривень на ремонт цієї дороги, як участь у співфінансуванні. І використовуються митні гроші з перевиконання, включені у експеримент. Сума 14,5 мільйонів гривень, значить, із митних грошей, і частина коштів йде по регіональному розвитку. Фонд регіонального розвитку. А от комунальні дороги у селі Заріччя вже давно привели до ладу. Все завдяки тому, що у селі багато підприємців-перевізників. У нас сільські дороги справді у хорошому стані. Ремонтуємо їх за рахунок бюджету сільської ради. Поступлення, які найбільше поповнюють сільський бюджет, це платники єдиного податку, яких у нас багато, міжнародні перевізники. Ну, зараз у нас 200, приблизно 30% перевиконання єдиного податку поступає в межах до 2,5 мільйонів. Велику допомогу надають жителі села, які за власні кошти готують основу для дороги, а за кошти сільської ради лише ставиться асфальт. За кошти від перевиконання митних платежів капітально мають відремонтувати увесь автошлях від Заріччя до Виноградова. Ідуть уже дороги Іршава-Виноградів, особливо ця ділянка великих кам'ятих Кавщент розбита фурами, це вже от роботи почалися. Від села Кам'яти до Онука дорогу вже капітально відремонтували. Встелили шар асфальту та встановили бордюри для того, аби відокремити пішохідну доріжку. Місцеві жителі радіють новому шляху, а пересічні водії нарікають на те, що він став завузьким. У нас не ліпші були в Кам'ятах. Ну зараз там на Оноці вже чуть-чуть краще. Якщо вночі йдуть два камйони, має один зупинятися. Тож варто сподіватися, що дорожній експеримент і надалі буде успішним на Закарпатті. Автошляхи, що ведуть до кордонів, стануть по-справжньому європейськими.